У Дергачах збудують новий парк для відпочинку та масових гулянь. Створити простір для святкувань та щоденних прогулянок мешканців пообіцяла голова області Юлія Світлична. Детальніше у сюжеті. Квіти, підстрижені кущі, в кінці алеї – скульптура з каменю. Цей сквер – єдине місце в центрі Дергачів, де можна спокійно прогулятися з дитиною чи самому відпочити. Але, звичайно, хотілося б нам знайти таке місце, і ми його знайшли, де проводити масові заходи для всього міста, де єдине місце буде. Збудують новий парк на цьому місці. Дістатися сюди буде зручно всім мешканцям Дергачів, а їх тут більше 20 тисяч. Ми проводили раніше заходи всі на міському стадіоні, коли стадіон став власністю міста Дергачі, коли на ньому зробили реконструкцію. Звичайно, ми зараз там проводимо тільки заходи спортивні, там футболи, змагання і тому подібне. Звичайно, масових заходів там ми не проводимо, проводимо на площі Перемоги в місті Дергачі, але це знаходиться на розв'язці районної дороги, це дуже незручно. Бажання громади створити новий парк відпочинку почула обласна влада. Під час святкування останнього дзвоника в Дергачівському ліцеї голова Харківщини Юлія Світлична повідомила, що має намір посприяти будівництву нового парку в Дергачах. Розуміючи, що малече потрібно десь відпочивати, і дорослим потрібно десь збиратися, ми пропонуємо вам зробити за школою і красиво його огорнути, оформити парк відпочинку. Якщо ви будете згодні, чи нужен вам парк? Чи хочете ви там відпочивати? Тоді заяву губернатора підтримали всі присутні на святі, адже парк розташується просто за ліцеєм. Голова області також зазначила, що Дергачівщина сьогодні активно розвивається. Будується фізкультурно-оздоровчий комплекс, ремонтуються навчальні заклади, дороги тощо. А незабаром мешканці отримають ще й нову зону відпочинку. Він буде доступен для усіх дергачівців, для відпочинку, для задоволення, для спілкування, для зустрічей. Нормальне місце, де можна буде проводити вільний час. Минулого року тут збудували скеледром та місце для катання на скейтах, побудували і футбольне поле зі штучним покриттям. Відтепер дітям і дорослим є де проводити дозвілля. Зі сторони ліцею буде знаходитися сцена. Посередині парку облаштують фонтан. Тут же неподалік побудують поле для гри в хокей в зимовий період. Влітку тут будуть кататись на роликах. Особливо ввечері, говорять місцеві, цей сквер заповнений відпочиваючими. У новому парку, певні, буде ще більше відвідувачів. Нужно, звісно, тому що діток багато гуляє вечором. Ну, ми сюди ходимо за школу, ходимо на цю площадку. В Дергачах немає місця для відпочинку загального такого, яке могло б містити велику кількість людей. Велику зону дозвілля, яка б могла б там якісь розваги дозволити і як дітям, так і більш старшому населенню. Збудувати новий парк планують вже цього року. Олена Павлученко, Віктор Серіков. Вечірні новини.